Радий вітати усіх на цій молодіжній конференції. Для мене честь і привілей бути одним із учасників, одним із спікерів. І взагалі для мене сьогодні це особливо приємно, не тільки тому, що я люблю молодих людей, а тому, що для мене сьогодні символічний день, я прощаюся з молодістю. Сьогодні, хто, можливо, не знає, мені виповняється 40 років, і це означає... І це означає, що до цього моменту я міг рахуватися молодим і красивим, тепер залишуся просто красивим. Буквально недавно, коли ми були на одній міжнародній зустрічі у Варшаві, на такому саміті, ми стояли з пастором Пилипом, і до нас підійшов один служитель з-за кордону і запрошував на конференцію, яка мала відбуватися через деякий час, також дуже така вагома, високого рівня конференція. І він каже, вона буде восени, значить, в наступному році, і потрібно, щоб ми підібрали людей по квотам. Обов'язково в число тих, кого відправити на конференцію, має бути людина молодша 40 років, і він далі перераховує ці квоти. І раптом до мене доходить, що коли це буде осінь, я вже не буду рахуватись людиною до 40 років. І так несподівано, так непомітно до мене підкралася старість. Я вже помітив сьогодні зранку, я прокидаюся, починаю на все бурчати. Мене вітають сьогодні, і всі в основному бажають мені здоров'я, і додають, тепер тобі це потрібно. Отож, хоч сьогодні я ще, можливо, не відчуваю себе вже остаточно подорослішавшим, але все ж таки буду говорити від імені, так би мовити, більш поважного покоління. І хочу сказати вам, друзі, хочу сказати, дорога молодь, дорогі підлітки, всі, хто є сьогодні тут, я дуже люблю ваше покоління. Мені надзвичайно подобається покоління, яке зараз підростає. Мені надзвичайно подобається те, якими ви є. Недавно я спілкувався з одним зі своїх друзів. Він сказав мені цікаву річ. Це прозвучало для мене як формула, ця фраза прозвучала для мене як певна така картина, яка мені все розставила по своїм місцям. Він сказав, що наші батьки, попереднє покоління, яке йшло перед нами, вони шукали відповідь на питання «що?». От покоління, яке переживало в радянський час гоніння, яке переживало багато труднощів, яке було частиною переслідуваної церкви, воно шукало відповідь на питання «що?». Що нам зробити? Що ми маємо? Або навпаки, чого нам не робити? Що можна? Що не можна? Що буде правильно? Що буде неправильно? Після цього пішло наше покоління, до якого я умовно прираховую себе. Це покоління, яке шукало відповідь на питання «як?». Тобто, якщо наші батьки, вони зрозуміли, що можна, що не можна, то ми вже задалися іншим питанням. Ми стали більш практичним поколінням. Ми почали задавати питання, а як? От якщо не можна грішити, а як практично не грішити? Якщо треба молитися, от що треба робити, молитися, а як практично молитися? І ми почали шукати різного роду відповіді на такі запитання. Тому, от, можливо, для цього покоління притаманні проповіді, ви, напевно, чули такі, 5 кроків до... 6 ходинок туди, значить, 7 речей, які треба зробити. Чого? Ми дуже практичне покоління, у нас відповідь на питання «як?». І от народжуються наші діти. Я приходжу до своїх дітей, дочці 16, сину 14, і кажу їм, фух, ми нарешті розібралися як, давайте я вам розкажу. Вони дивляться на мене і кажуть, а на що? І скільки я говорив от і зі своїми ровесниками, питання, яке ми чуємо від своїх дітей, а на що? І мене від цього питання просто коробить. З одного боку, а з іншого боку, це питання дуже мені подобається. Я навіть назвав сьогоднішню нашу розмову, оцю бесіду, чи таку мікропроповідь, яка буде перед нами, а смисл. Оце питання, а смисл, воно з одного боку прикольне, з іншого боку проблематичне. Проблематичне, ви розумієте чого, бо коли ти приходиш і кажеш, ну от, послухайте мене, і ти чуєш, а смисл, в тебе просто опускаються руки. А з іншого боку, це прикольно, бо якщо ви розберетеся, який смисл, в чому смисл, якщо ви розберетеся, навіщо, якщо ви розберетеся, чому, ви тільки уявіть, наскільки глибшою буде ваша віра. Якщо ви докопаєтеся до того, що ви знаєте, чому я вірю. Не просто тому, що мені так сказали. Не просто тому, що до мене це донесли, а тому, що я особисто до цього дійшов. Я знаю, чому я вірю. Я розумію, чому я обрав цю позицію. Це мої власні, мої особисті переконання. Отож, давайте поговоримо про це просте питання. А смисл? Як виявляється, в Біблії теж не один раз були подібні роздуми. Не один раз підіймалися подібні запитання. І є навіть цілий псалом, який дуже мені подобається, псалом 73, який буквально розмірковує над тим, а чи є сенс, чи є смисл,
Чи є логіка в тому, щоб йти за Богом, щоб служити Йому? Чи є смисл слідувати заповідям Божим, якщо це дуже часто невигідно? Отож, Псалом 73, Псалом Асафа, написано так. Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. А я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги. Адже я позаздрив гордовитим, побачив добробут нечестивих. Вони не зазнають жодних страждань до самої смерті. Їхні тіла здорові, по спа-салонам всяким, знаєте, здорові. Серед людей, які важко працюють, їх нема. І злидні звичайних людей їх не торкаються. І коли прочитав оце «не торкаються», згадав старий жарт. Криза якась чергова наближалася. І синочок питає батька, каже, тату, а криза нас торкнеться? Він каже, синочок, торкнеться криза олігархів, а нас тобою вона роздавить. Того тут навіть сильніше написано, злидні звичайних людей їх не торкаються. Тому гординя стала для них намистом. Вони наряджаються в насильство, наче в одежу. Їхні очі запливли жиром, а серце переповнене примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюються підступно, бундючно, погрожуючи насильством. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжають по землі. Через те за ними тягнеться і народ мій. Зверніть увагу. Щедро черпаючи собі воду і кажучи, як дізнається Бог? Хіба це відомо Всевишньому? Ось такими є нечестивці. Вони самовпевнено нагромаджують багатства на віки, тож невже надаремно я зберігав у чистоті своє серце і вмивав у невинності руки свої? Я почав розмірковувати, щоб зрозуміти це, але важко це було для мене, аж поки я не війшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Іншими словами, автор цього псалму Асав говорить, а смисл? Який смисл триматися Божих заповідей, якщо це не приносить явної вигоди? Якщо нечестиві люди живуть краще, ніж люди благочестиві? Якщо у них більше грошей дуже часто, у них більше можливості? Який смисл берегти серце чистим, коли здається, що грішники процвітають і не знають горя? Для чого тоді старатися? Для чого тоді жити інакше, ніж живе цей світ? Ми з вами ще повернемося до цього питання, але спершу дозвольте розглянути або сказати, або подивитися на декілька інших, так би мовити, попередніх запитань, а смисл або навіщо? Перше із них – це питання, яке я часто чую від людей невіруючих, але, можливо, ви теж задумувалися над цим самі, і цілком можливо, що це питання адресували ваші ровесники, можливо, ваші однокласники, ваші одногрупники вам. А навіщо Біблія? От навіщо мені Біблія? Сьогодні ми живемо в світі, де все вважається відносним, де вже немає авторитетів, де немає ніяких абсолютних істин. І це раніше можна було сказати, чого це так або інакше. Ти міг сказати, ну чекай, ну так в Біблії написано. Сьогодні ти приходиш до людей, і вони кажуть, ну і що? Я теж можу щось написати. Ну вони написали це в Біблії скільки років назад? 2000? 3500? Ну так ми живемо в сучасному світі. А ти не думаєш, що ця книга, вона взагалі застаріла? Немає на що опертися, немає авторитетів. Все розмито. Кожний правий по-своєму. Чули, можливо, цю фразу? Правда у кожного яка? Своя. І коли ти приходиш в цей світ, і ти починаєш в ньому жити, ти починаєш із цими речами зустрічатися, так чи інакше, десь мимоволі, ці думки, ця ідеологія, вона починає розмивати твої власні позиції, вона починає торкатися твоєї власної віри, і ти сам починаєш задумуватися. І знову ж таки, я чув це не лише від невіруючих людей, а чув навіть від багатьох віруючих людей. Вони починають задумуватися і казати, а дійсно? А можливо, немає ніяких абсолютів? А можливо, немає ніяких однозначних речей? Немає ніяких абсолютних основ? Хочу сказати вам, друзі, що ця ідеологія або цей погляд, він бере початок і сягає своїм корінням аж до Едемського саду. Пам'ятаєте, коли Адам і Єва, вони згрішили? Вони ж не просто скуштували заборонений плід. Чи пам'ятаєте ви, з якого дерева вони взяли заборонений плід? Це був плід із дерева якого? Пізнання добра і зла. Іншими словами, коли диявол спокусив їх, ви будете як боги. Це означало, ви зможете самі розрізняти і самі давати визначення, що є добро, а що є зло. І вони вирішили взяти це на себе. Людство ще тоді, ще в Едемському саду, воно саме для себе вирішило, що буде добрим, а що буде поганим. Оце мені вигідно, значить це буде мені добрим. А це мені не подобається, а воно мені не підходить. Ну, нічого страшного, правда ж у кожного своя.
значить це я буду вважати незручним для себе, буду вважати поганим. Але подивіться, до чого це сьогодні нас привело. Це привело нас до того, з чим ми сьогодні боремося і як країна, і як суспільство, і як нація. Це привело нас до ідеї, не все так однозначно. Якщо правда у кожного своя, тоді Гітлер правий по-своєму. А євреї йому дійсно заважали. Євреї його дратували. Для нього євреї були помігою. І він просто вирішив позбутися цієї поміхи. Ну так правда у кожного своя. І він почав Голокост, він почав переслідування євреїв. І кожного разу, коли я потрапляю або буваю поблизості від місць, де стоять пам'ятники жертвам Голокосту, я думаю, це ж були звичайні люди. Це ж не були якісь звірі. Це ж не були якісь потвори. Це не були якісь монстри, які піднялися з пекла. Це були звичайні люди, ті, хто брали автомати і розстрілювали євреїв. Недавно я прогулювався по нашому Бабиному Яру. Щось мені так захотілося просто пройтися тими містами. І я з жахом усвідомлюю, що я йду по землі, а десь тут, під цією землею, лежать тисячі людських тіл, які мали плани, які могли жити. Але просто хтось вирішив інакше. Якщо немає чіткого визначення, що таке добро і що таке зло, тоді Гітлер правий, бо він вибрав сам. Правда у кожного своя. Це те, на чому сьогодні ґрунтуються російські агресори. Вони говорять, ну, не все так однозначно. Україна нас дратувала, Україна нас провокувала. Якщо постати на цю ідеологію, що, в принципі, абсолютів немає, кожний правий по-своєму, ми закінчуємо тим, що було 80 років назад у Бабиному Яру, що було у Освенцимі, що було в Треблінці, що було в Майданику. І врешті-решт приходимо до того, що відбувається зараз, чи відбувалося рік тому, точніше, у Бучі, що відбувалося в Ізюмі. Не все так однозначно. Але Біблія каже, ні, друзі, все дуже однозначно. Є добро і є зло. І визначення добру і злу не може давати кожна людина за себе. Ти не Бог, і я не Бог. Щоб давати визначення, оце буде добре, оце буде погано. Є на небесах Бог, і запам'ятай, це не ти. Є Бог, і Він дає визначення. Ось це добро, а ось це зло. І якщо ми відходимо від цих абсолютних істин, то світ іде шкереберть, то світ зривається з рельсів, він зривається з катушок, він несеться в провалля. Тому що гріх, послухайте, ми думаємо, що гріх не можна робити, бо його заборонив Бог. Що гріх поганий, бо його заборонив Бог. Насправді, Бог заборонив гріх, бо він поганий. З точністю до навпаки. Бог заборонив, бо гріх спотворює. Бог заборонив, бо цей гріх калічить. Він робить тебе і мене іншими людьми, коли ми віддаємося йому. Коли ми відмовляємося від божественних стандартів. Я пригадую, колись був такий жарт, я не знаю, наскільки він правдивий, що на один острів припливли туди до папуасів, до місцевих аборигенів, науковців, щоб дослідити місцеву флору, фауну. Вони висадилися на берег, і коли почали знайомитися з місцевим племенем, то побачили, що вони вже володіють мовою, і побачили у них Біблію. І в кінці кінців один із цих науковців підійшов до вождя племені і каже, слухайте, ну ви читаєте Біблію тут на вашому острові? Ну так, да, Біблію хіба що на цих ваших забутих десь там в морських просторах островах можна читати. Тому що ми вже у цивілізованих країнах давно Біблію не читаємо. А цей вождь почухав себе і каже, знаєш що, якби раніше, ніж сюди припливли ви, до нас сюди не припливли християнські місіонери і не принесли нам Біблію, то б сьогодні ми б вами пообідали. Але тільки завдяки тому, що нам принесли Біблію, і ми узнали, що таке добро і що таке зло, так як дивиться на це Бог. Ми сьогодні можемо вести розмову. Послухайте, нам потрібні основи, нам потрібний надійний фундамент. Ми не можемо визначати добро і зло самостійно. Нам потрібна Біблія, бо вона закладає рамки, вона закладає стандарти. Річка без берегів перетворюється на болото, і наше життя без берегів перетворюється в трясовину. Я ніколи не забуду, як коли я жив у гуртожитку, будучи студентом, я не раз нагадую цей приклад, і, можливо, хтось із вас вже його чув. Я потрапив в середовище, де кожен жив так, як хотів. Батьків поруч не було. Якби я почав грішити, про це б толком ніхто б і не знав. Тільки Бог би з неба бачив. Я жив в кімнаті, де поруч зі мною жили невіруючі хлопці, і час від часу вони влаштовували якісь святкування. А інколи після цих святкувань у чоловічому гуртожитку залишалися в нашій кімнаті дівчата, які прийшли в гості. Ну як залишалися? Це не було якимись оргіями, але так як з гуртожитку вже вийти не можна було, то їм доводилося там ночувати. І от порахували дівчат, і вистачає якраз по одній на кожне ліжко. І хлопці кажуть, значить, Танька лягає тут,
я імена не пам'ятаю, приблизно. Свєтка лягає тут, а ось ця лягає з тобою, Колька. Я дивлюся на неї, кажу, ні. Не того, що вона мені не подобалася. Я кажу, ні, тому що ні. Ну як це я буду лежати в одному ліжку з дівчиною? Хлопці дивляться, кажуть, слухай, та відвернись до стіни, вона тебе трогати не буде, на що ти їй здався. Вона собі ляже, вони випали, вона собі ляже просто, ну, ти кажеш, ну що, хоч, щоб мені тісно було, щоб дві зі мною лягало. Мені ж буде незручно, мені буде дискомфортно, ну ти, Колька, і егоїст. Посунься, хай ляже, відвернись до стіни, просто вона буде лежати з тобою на одному ліжку. Слухайте, ну здається, ну яка різниця? Ну просто вона ляже біля мене, дадуть там якусь їй другу ковдру, я в свою ковдру закутуюсь, ну просто. Я сказав, ні. Знаєте, я раз сказав ні, потім в другий раз сказав ні. Потім до мене прийшло таке розуміння. Я прочитав місце писання, в псалмах є написано, як юнаку зберегти в чистоті свій шлях, свою дорогу. І автор псалму, це 119-й псалом, він говорить, тим, що він буде берегти себе по слову твоєму. І каже, слово твоє сховав я в серці своєму. І це допомогло мені не грішити. Я думаю, Евріка. Тоді були модними, напевно, хтось із вас, хіба в бабусі десь на стіні таке бачив, тоді були модними такі, з Німеччини присилали такі календарі, де зображалися різні пейзажі, і були написані цитати із Біблії. Це звідти я взяв стандарт для своїх сторіс, хто в темі. Пейзаж і якась цитата. Пейзаж і якась цитата. Я понавирізав цих картинок, обклеїв ними всю стіну над своїм ліжком, і кожного ранку, коли я прокидався, я бачив ці пейзажі і слова з Біблії. Кожного ранку, коли тепер хтось заходив в нашу кімнату, він дивився на цю стіну і казав, «Штунда тут живе, да?» І пацан таким, «Ну да, да, як би так». І тепер, коли чергового разу, після якогось сабантуя, перерахувавши, де має лягти Танька, де має лягти Свєтка, якась умовна Маруся мала лягти на моє ліжко, я казав пацанам, «Ребят, ви що, під святим Словом Божим?» Ви що? Ну побійтесь Бога, окаяні. Куди? І пацани казали, ну да. Ну тут не посперечаєшся. Слово Боже навіть на стіні захистило мене від гріха. Але якщо воно потрапить в твоє серце, воно дасть тобі перемогу. Тримайся за Боже Слово. Полюби Боже Слово. Хай Божі стандарти стануть твоїми стандартами. Хай Його погляд стане твоїм поглядом. Друге питання, де часто люди кажуть, а смисл... Це питання, а навіщо нам бути частиною церкви? Навіщо мені бути частиною церкви? Хіба я не можу вірити в Бога особисто? І ми знову-таки, ми живемо не тільки в світі такому релятивістському, де все відносно, де немає абсолютів. Ми живемо з вами сьогодні в світі індивідуалістичному, де мені достатньо, в принципі, для щастя самого себе. Це світ, в якому популярна психологія в стилі «поможи собі сам». Ти можеш сам собі помогти. Коли ви прийдете на сеанс, зокрема, до нехристиянського психолога, ми сьогодні слухали поради від Андрія, але якщо ви прийдете до нехристиянського психолога, в більшості випадків вам скажуть, а що ви самі хочете? Що вам подобається? Що вам вигідно? І скажуть, отак і робіть. Вам це не подобається? Вам це некомфортно? Вам це незручно? Це не приносить вам задоволення? Не мучте себе. Задовільніть своє его. Задовільніть своє я. І ось в такому світі, світі заточеному, світі зацикленому на егоїзмі і індивідуалізмі. Ми приходимо в церкву і нам кажуть, ходи на домашку, тому що там ти будеш спілкуватися з іншими людьми. І недавно один молодий чоловік прийшов до мене на розмову, у нас було спілкування з ним, і він каже, послухай, година мого часу коштує, я не пам'ятаю, скільки точно, $100. Він працює в серйозній сфері, він заробляє серйозні гроші, і він каже, коли я сиджу на домашці, з оцими, ну він так не сказав, але воно, як то кажуть, підрозумівалось, мікробами. Я витрачаю 2 години свого часу. Це $200. Він каже, я в принципі не проти, якщо я від цього отримую якусь 100% віддачу. Ну я просто сижу, п'ю з ними чай і слухаю їхні дурні теревені. Це не продуктивно. Це не приносить мені ніякого профіциту, це не дає мені ніяких здобутків. Це не майстер-клас, на який я прийшов на рівні А і піднявся на рівень Б. Мене чогось навчили, я вийшов звідси з новими навиками. Ти розумієш, ці домашки нічого мені не дають. Я просто сижу поруч із цими дивними людьми, які мені половина з них взагалі не подобаються, а половина хочуть позичити у мене гроші. Ну, він так не сказав, але до цього йшло.
Він каже, який смисл? Я ще розумію прийти навіть на служіння в неділю. Я, каже, прийшов, я щось послухав, я щось корисне для себе взяв, я трошечки розвинув своє мислення, але на домашку. Він каже, чесно сказати, я розумніший за не всіх разом взятих. Ради чого мені до них приходити? І я знаю, друзі, що у вас одразу, ті, хто виросли в християнській традиції, в церкві, у вас одразу в голові виникає цілий ряд аргументів, які ми часто наводимо. І в мене теж ці всі аргументи є, і я, так звичайно, я ж не міг не озвучити ці аргументи, я сказав цьому чоловікові ці аргументи. Ну, наприклад, Христос повелів, що я створю церкву свою, я побудую церкву свою, і ворота пекельні, здолаю чи не здолаю її? Не здолаю. Тобто Христос будує не Колю окремо, не Сережу окремо, не Сашу окремо. Христос будує кого? Церкву. Що це означає? Це означає, що нас з тобою поодинці роздріблених ворота пекельні здолають. Сатана нас з тобою подолає спокусами, різного роду атаками. І тільки коли ми будемо разом, ворота пекельні нас не здолають. Звичайно, я сказав йому про те, що ми потребуємо один одного, бо ми тіло. Бо жодний орган не може жити окремо від тіла. Що рука не може бути сама по собі. Палець не може бути сам по собі. Печінка не може бути сама по собі. Очі не можуть бути самі по собі. Ми всі потребуємо один одного. Нам потрібно бути в єдності. Звичайно, я сказав йому про те, що він більшу частину свого часу знаходиться в нехристиянському оточенні. А це означає, що йому треба якось скомпенсувати той вплив. Ну, ви розумієте, коли ви вчитеся або ви працюєте в нехристиянському оточенні, ви ж просякуєтеся розсолом, в якому ви знаходитесь. Ви як солоний огірок. Не можна побути в бочці і не пропитатися розсолом. Хочеш ти цього чи не хочеш? У нас колись на роботі була курілка. І я проходив через курілку, ідучи в офісному приміщенні до туалету. Я приїжджав ввечері в церкву, і всі відчували благоухання ні то на життя, ні то на смерть. Я такий, вибачте, ну, там курілка просто. Просто курілка. Я вибачте, в туалет дуже хотів, не міг не пройти через цей дим. Тут у нас теж дим є, але він хоча б не пахне. А той дим, що в курілки, пах. І ти не можеш пройти через те місце, де накурено, і не просихнутися цим. І те саме ставлення. Народна приказка каже, з ким поведешся від того, що? Наберешся. Апостол Павло додає до цього в російському перекладі, худіє сообщество розращають толсті нрави. Ой, ні, добрі нрави. Не зловили жар, да? Окей, ясно. Нічого, ви потім вдома подумаєте. Худі сообщества розращають добрі нрави. Український переклад каже, погане товариство руйнує добрі звичаї. Ти хочеш чи не хочеш, ти це приймаєш. І я це все сказав, пояснив цьому молодому чоловікові. Дивлюся, він сюди дивиться на мене, і йому все одно. І раптом до мене дійшло. А він все вимірює просто прагматизмом. Вигідно, невигідно. Вигідно, чи немає для нього ніякої користі. І раптом я зрозумів, друзі, тільки церква, вона є, звичайно, будівлю, яку будує Христос, і ворота пекельні її не здолають. Звичайно, вона є тілом, і ми не можемо жити поза межами цього тіла. Звичайно, вона формує наше мислення, і вона зберігає нас від цього токсичного впливу світу. Вона компенсує те, що ми знаходимося в світі, але потім ми приходимо в церкву, і воно вирівнює наше мислення, наше ставлення, воно нас балансує. Але скажу вам, тільки церква – єдина структура у цьому світі, яка по-справжньому вчить нас безкорисливості. Приходити не тому, що ти можеш щось взяти або в цьому місці якось удосконалитися навіть, набути чогось, а ти просто приходиш, тому що ти частинка цього. Знаєте, як в сім'ї. Ти просто приходиш, тому що, ну да, такі тут сидять люди, як би так сказати, всякі, але вони тобі рідні. Я сказав цьому хлопцеві, знаєш, кажу, ти навіть не усвідомлюєш, що відбувається, коли ти сидиш на домашній групі і не рахуєш кількість грошей, які ти міг заробити за ці кілька годин. Якщо ти свідомо приходиш на домашню групу і кажеш, Господи, я прийшов сюди, бо це твоя сім'я, і це мої брати і сестри, в цей момент, коли ти так говориш, в цей момент, коли ти так кажеш, ти вчишся безкорисливості. В цей момент ти стаєш кращим, бо ти вчишся вміщати інших людей. Ти вчишся пристосовуватися до інших людей. Ти вчишся смиряти себе, щоб бути з цими людьми на одному рівні. Ти вчишся слухати інших. І врешті-решт
Ти думаєш, що ти можеш звідти взяти, а подивися з другої сторони, а може є щось, що ти маєш дати цим людям? Чим ти маєш їм послужити, чим ти можеш їм помогти? Знаєте, колись мати Тереза говорила, було інтерв'ю, це відома історія, і в неї запитали, от ви маєте рани цим прокаженим, ви перев'язуєте ці рани, ви проявляєте до них увагу. І журналіст говорить, каже, знаєте, я б цього не зробив навіть за мільйон. Вона подивилась на нього і каже, знаєш що, синочок, за мільйон я б теж цього не зробила. За маленька ціна. Я роблю це виключно ради мого Господа Ісуса Христа. І коли ти робиш щось безкорисливо, просто так, не рахуючи у цей момент профіт, не рахуючи у цей момент прибуток, а ти просто робиш це ради Господа Ісуса Христа, твоє серце стає інакшим. Знаєте, це як в сім'ї. Хтось сказав, що люди вступають у сім'ю, бо думають, що їм там буде краще. А насправді Бог створив сім'ю не щоб тобі було краще, а щоб ти став кращим. Бо завдяки цим відносинам ти будеш змінюватися. Завдяки цим відносинам ти навчишся тому, чого ти без цих відносин не навчився. І може оці люди, які сидять з тобою на одній домашці, вони мають менше освіту, вони мають менше знань, вони не мають таких навиків, як ти, або таких статків, або таких можливостей. Но в тому, що ти просто сидиш із ними, смиряючи своє роздуте горде его, ти в цей момент набуваєш набагато більше, ніж на будь-якому майстер-класі. Бо я не знаю ні одного майстер-класу, який зробив би гордого смиреним. Я не знаю ні одного майстер-класу, який би навчив уступати і любити на практиці. Цього можна навчитися тільки в церкві. Ви скажете, окей, окей, я зрозумів, але ж послухай, люди в церкві бувають не тільки хорошими. Люди в церкві бувають різними. Люди в церкві бувають такими, що ведуть себе тут так, а тут інакше. Врешті-решт, є ж люди, які дають соблазн, на поведінці яких можна спокуситися. Я згідний. Процитую ще одні слова матері Терези, які, я думаю, ви всі теж чули і знаєте. А хоча, можливо, хтось почує це вперше. Ця мудра жінка якось говорила. Люди бувають нерозумними. І все одно люби їх. Коли ти твориш добро, люди будуть звинувачувати тебе в затаєнній особистій користі і самолюбстві. І все одно виявляй доброту. Якщо ти досягнеш успіху, в тебе з'явиться багато фальшивих друзів і справжніх ворогів. Все одно досягай успіху. Якщо ти чесний і відвертий, люди будуть обманювати тебе. І все одно будь чесним і відвертим. Те, що ти будував роками, може бути зруйноване в одну мить. І все одно будуй. І вона завершує. Ділися з людьми кращим, що в тебе є. І цього, напевно, ніколи не буде достатньо. І все одно ділися кращим. Зрештою, ти сам переконаєшся, що все це завжди було між тобою і Богом. І ніколи, ніколи не було між тобою і людьми. Все це відбувається між тобою і ним. Навіщо нам церква? Тому що це місце, де Бог працює із твоїм серцем. І те, що ти переживаєш в оточенні інших людей, воно завжди буде не між тобою і цими людьми. Це просто Божий план, щоб ти був із цими людьми, а працює з твоїм серцем Він. І врешті останнє питання, те, яке озвучив на початку. А навіщо старатися жити інакше? Ради чого відкладати в сторону гріховні задоволення? Ради чого відрізнятися від цього світу? Тут ми повертаємося до питань, озвучених в 73-му псалмі. Асав говорить, Господи, Боже мій, ну так нечесно. Він виливає перед Богом свою душу і каже, Господи, ну так неправильно, так не має бути, що люди горді, люди пихаті, люди, які є нечестивими, вони торжествують, вони шикують. А я... Каже, а я мало не захиталися ноги мої, а я мало не розчарувався. І він далі продовжує. Я дочитаю цей псалом до кінця. Я знаю, що молодь не любить довгих промов і довгих текстів, але дослухайте це. Він каже, я почав розмірковувати, щоб зрозуміти це, але важко це було для мене, аж поки я не війшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Кінець. Справді, ти ставиш їх на слизькому, прирікаєш їх на руїну. Як же несподівано приходить їх спустошення. Вони зникають і охоплені жахом гинуть. Як після пробудження забувається сновидіння, так, Господи, піднявшись, забудеш їхній образ. Коли моє серце було сповнено гіркоти, і я відчував гострий біль у моєму нутрі, я ніби збожеволів, нічого не розуміючи. Я був перед тобою, як тварина. А тепер, от після того, як він війшов в Божу присутність, і він раптом, Бог показав йому, що не початок все вимірює,
Навіть не процес все вимірює, все кінцем міряється. Він каже, тепер, коли я вже ввійшов в Божу присутність і усвідомив, тепер я постійно з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку, проводиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Кого крім тебе маю на небесах, і коли я з тобою нічого не хочу на землі? Слухайте, ще декілька віршів вище, він завідував, він каже, я позаздрив нечестивим, я позаздрив, а тут каже, Господи, коли я війшов в твою присутність, і я побачив останній кадр, я побачив останнє, чим, що буде перед титрами, коли це все закінчиться, о ні, Господи, я не хочу їхньої дороги. Хто мені ще потрібен? Мені потрібен тільки ти, Господь. З тобою нічого не хочу на землі, аби ти тільки був у мене. Хоча моє серце і моє тіло занемагають, однак Бог є скелею мого серця і моєю долею повіки. Адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть. Ти повністю знищиш їх усіх, хто відступить від тебе. А моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. На тебе, Владико Господи, я покладаю свою надію. Я хочу сказати вам, друзі, усі ми маємо пройти оцей шлях Асафа. Чи будуть у нас моменти, коли нам буде здаватися, що все марно? Будуть. Чи будуть моменти, коли буде здаватися, що немає різниці між тим, хто служить Богові і хто не служить? Будуть. Чи буде нам сатана підсовувати в очі тих, хто не служить Богові, і в них все прекрасно? І очі їхні від жиру викатились, як тут написано, і на шиї у них гордість, як ожерелля. Будуть такі моменти? Будуть. І сатана буде ці моменти прикрашувати. Но сатана ніколи не покаже вам, чим все закінчиться. Він ніколи не покаже, що в кінці цієї дороги вічна погибель. І тільки коли, пройшовши ось це все, ти не зламаєшся, ти не розчаруєшся і не скажеш, Господи, тоді навіщо служити тобі? І навіщо я омивав свої руки і беріг себе в чистоті? А ти просто зробиш, як Асаф. Прямо посередині цього псалму. Та він це робить. Він заходить у Божу святиню, у Божу присутність. І раптом бачить кінець. І одних, і інших. Йому більше нічого не треба. Він каже, я війшов в твою присутність і зрозумів. Я, не вони, я найбагатша особа у Всесвіті. Не вони, я найщасливіша людина. Ось в чому смисл, ось в чому сенс. Все вимірюється не початком, а кінцем. Ні, я не намарно очищав мої руки. Не дарма. Я знаю, Господи, їх перспективу і свою перспективу з тобою. Коли я розмірковував над цим і над цим запитанням, над цим псалмом, над цим запитанням, мені згадалася історія, це реальна історія, можливо, ви теж її десь чули, але вона трапилася доволі давно. На одному з аеродромів крайньої півночі ще з радянських часів працював один чоловік, який очолював цей аеродром. І в 2003 році цей аеродром закрили. Злітна посадочна смуга була закрита. Залишилася тільки вертолітна площадка, вертолітний майданчик. І то ним, я так розумію, в тих місцях користувалися не надто часто. Але цей чоловік... Незрозуміло, з яких причин, що ним керувало. Він прийняв рішення, що він не дасть злітно-посадочній смузі зарости. Це було серед лісів. І ось в тій місцевості, там висіювалося, знаєте, коли бетон, в цих проміжках між бетонними плитами висіювалося, якісь берізки вже почали пробиватися, трава. І він все це викорчовував, зрізав. Коли кущі починали десь пробиватися, він все зрізав. Незрозуміло, нащо він це робив, але він обновлював розмітку. Очищав цю злітно-посадочну смугу і обновлював розмітку на ній. І робив так із року в рік. З 2003 року, аж доки в 2010-му, над цим місцем не пролітав один літак. На борту було 81 пасажир був. Разом з членами команди. І ось коли цей пролітав літак, так сталося, що якраз в тому місці у них пропала повністю електрика. І зникла навігація. І вони перестали розуміти, де вони знаходяться. І вони перестали мати зв'язок із людьми, які диспетчерами, які перебували в цей момент на землі. Вони опинилися просто в невідомості. Я попробував собі це уявити. Я попробував себе уявити на місці пілота, який опинився в такій ситуації. Все, немає світла. Я попробував себе уявити на місці пасажирів. Я, чесно скажу вам, я не боюсь літати в літаках. Є люди, які бояться. Я не боюсь. Але я декілька разів потрапляв в турбулентність, пролітаючи, і явище неприємне. Коли тебе починає трясти в літаку, і ти розумієш, що, ну, хто знає, висота 10 тисяч метрів. Ти можеш в будь-який момент приземлитися чи приводнитися. І так трошки моторошно стає.
цей момент кажуть, ті, хто попадали в серйозні передряги, я, слава Богу, в таких ще не був і вірю, що не буду, але ті, хто попадали в такі серйозні передряги, вони кажуть, що всі починають молитися. Вони починають тремтіти від страху. І от я уявляю, пропадає світло в літаку, повністю, темний літак. Повністю вимкнулося все, всі прибори у пілоті. Вони розуміють, що робити. Вони опускаються нижче хмар, і на висоті вже 3000 метрів вони шукають поле, де можна робити аварійну посадку. І якраз коли вони пролітають в одному місці, вони бачать приготовлену злітну смугу. І вони пробують на неї сісти. Коли вони сіли, виявилося, що цієї злітну смуги там в результаті було не до кінця достатньо, тому що вона була розрахована на менші літаки, а не на пасажирський лайнер. Але все ж таки, завдяки тому, що була ця літна смуга, вони змогли посадити цей літак. І всі 81 людина залишилися живими. Знаєте, потім там цього чоловіка його нагороджували, потім там були прийоми, ордена, ну так, як це зазвичай буває. Я задав собі запитання. Я коли згадав цю історію, задав собі запитання. Хіба він знав, що рано чи пізно ця злітна смуга пригодиться? Ну звідки він знав? От просто людина була така. Ну не міг він жити, бачачи, як це місце, яке дороге його серцю, заростає бурянами. Ну не погоджувався він на це. Він просто робив це для себе, розумієте? От для себе, бо він інакше не міг. Я подумав, Господи, от якщо я просто буду берегти руки свої в чистоті, як каже про Асаф, буду берегти своє серце в чистоті, то може в якийсь момент ти глянеш з неба і скажеш, хороша посадочна смуга. А давай-ка посадимо на цю посадочну смугу якусь благодать. Давай посадимо на цю посадочну смугу якісь чудеса. Давай вилимо на це місце якесь благословіння. І може це послужить спасінню інших людей. І Бог зможе мною скористатися. Рано чи пізно це станеться, якщо ти бережеш себе чистим, в праведності, навіть всупереч тому, що це, здається, іде проти людської логіки. І весь світ кругом може казати, ти безумний, всі грішать, ти гріши, всі йдуть цією дорогою, ти йди цією дорогою, всі рахують гроші, ти рахуй гроші. Но ти розумієш, що в цей момент ти підеш проти себе і проти Бога в твоєму серці. І ти кажеш, ні, а моя злітно-посадочна смуга чистою буде. Душа моя чистою буде. Рано чи пізно Божа благодать зійде на тебе. Рано чи пізно вона накриє тебе. Біблія каже і гарантує нам, буде різниця. Це не обговорюється, це не може буде, це не раптом буде. А Бог каже чітко, буде. Різниця між тим, хто служить Господу, і тим, хто йому не служить. Буде. Я вам скажу, в вічності точно буде. Але я ще й на цій землі хочу чуть-чуть побачити. Як ви? Правда? Сьогодні цей час, коли ми можемо прийти перед Богом і сказати, Господь, я відмовляюся задавати собі питання, а смисл, коли мова йде про тебе. Я скажу, останнє відкриття, ми вже будемо мати молитву. Група прославлення, ви можете піднятися на сцену. Останнє відкриття, яке дав мені Бог, коли вже майже був закінчений конспект, в мене таке часто буває. Я сказав, Господь, я закінчу цю проповідь. Я звернуся до твоїх дітей, до молоді, до підлітків, до молодих людей. До тих людей, які часто задають питання, а смисл стосовно всього? І я скажу їм, дорогі мої, задавайте питання, а смисл стосовно чого хочете? Ну ніколи не задавайте це питання стосовно Бога і служіння Йому. І раптом, коли я це вже побачив, намалював в своїй уяві, Бог мені проговорив до серця і каже, послухай, а ну перевір, порийся в словниках. Бог же мене знає, каже, ти ж любиш. Ти любиш. А ну порийся в словниках. А як слово «смисл» по-грецьки? Я думаю, цікаво. А ну-ка, порийся. Знаєте, як слово «смисл» по-грецьки звучить? Логос. Слово. Коли ви почитаєте Євангелія від Івана, там є такі слова. Спочатку було слово. Смисл. І Бог каже, і слово було у Бога, і слово було Бог. Послухай, не шукай смислу поза Богом. Ти його не знайдеш. Найвищий смисл з великої букви – це Він. Якщо ти знайдеш його, ти знайдеш смисл для всього іншого. Якщо ти не знайдеш його, тоді дозволь, я запитаю тебе, вже трохи підстаркуватий, 40-річний, я запитаю тебе, якщо ти Бога не знайдеш, а смисл? А смисл? Який тоді смисл іти по цій землі, якщо фініш у пеклі? Який тоді смисл витрачати своє життя на тимчасові речі, якщо у підсумку
ти втратиш найдорожче і найдорогоцінніше. Це стосунки із ним і ту нагороду, яку він має для тебе. І твоя душа заросте бур'янами і перестане бути злітно-посадочною смугою, на яку він хоче приземлити своє покликання. Дайте ми встанемо зараз перед Богом. 20 років назад у мене була одна подія в житті, яка якось так по-особливому закарбувалася в моїй пам'яті. Я був на молодіжній конференції. Як зараз пам'ятаю, вона була у Луцьку. На той момент я вже прийняв водне хрещення. І на той час я вже почав робити якісь перші кроки в служінні. Вже декілька років я щось робив. Я десь проповідував, я участвував в співі. Слава Богу, недовго, бо співак з мене так собі. Вже щось робив. Але я так і не прийняв в своєму житті одного важливого рішення до того моменту, до тієї конференції. У мене так і не було моменту, коли я сказав би Богові: Господь, я буду служити тобі, коли вигідно і коли невигідно. Коли зручно і коли незручно. Бо твоє служіння і ти сам для мене найвищий пріоритет. Бо ти для мене найцінніший і найважливіший. Я не просто хочу, щоб ти став для мене моїм спасителем. О, я вже був спасений. І в нас сьогодні вже була, до речі, молитва покаяння, молитва про спасіння. Господи, я хочу, щоб ти був для мене не тільки спасителем, я хочу, щоб ти був Господом. І була ця конференція. Я вже не пам'ятаю, про що йшла мова. Але в кінці цієї конференції із залу, де було майже 2000 людей, служитель, який стояв за кафедрою, він сказав: ми будемо зараз молитися. І каже: я не знаю, скільки людей зараз торкнеться Святий Дух. Але я хочу звернутися саме до тих, хто вже спасені. Вони знають Ісуса як Спасителя. Але які так і не обрали служити Йому без всяких умов. Не бути половинчастим християнином. Не бути служителем тільки до якоїсь межі. А він так буквально сказав, каже: я хочу звернутися до тих, хто ото як захоче стати живою жертвою, як сказано в Римлянам. Знаєте, що таке жива жертва? Це означає, що я живу, але живу так, наче я вже собі не належу. У мене вже немає роздумів. У мене вже немає вагань. У мене вже немає оцінки кожний раз. Все. Раз і назавжди рішення прийнято. Я вже не свій. Я належу йому. Як він сказав, так правильно. Як він покликав, не обговорюється. Ви знаєте, я згадав цей момент. Нас вийшло тоді допереду, на тому етапі не так багато в тій церкві. Але я пам'ятаю, як я буквально повз на колінах туди до сцени. Я пам'ятаю, я просто став на коліна перед сценою і сказав: Ісус, я просто хочу сказати тобі, я вже не свій. Я твій. Роби, що хочеш. Знаєте, далі за життя було багато. Були непрості рішення. Були непрості моменти, коли треба було на роздоріжжі робити крок або в один, або в інший бік. Ну, оте рішення, яке я зробив тоді, воно так мені помогло. Таке враження, що я на роки вперед правильний курс вибрав. І коли ти вже вибрав цей курс, вже далі вже вагань немає. Я хочу сьогодні звернутися до тих, хто сьогодні є в цьому залі, і хто хотів би отак сказати: Ісус, Господи, я присвячую себе тобі, я буду служити тобі. Я віддамся тобі на 100%. Я не буду вести оці релігійні ігри. День близький з тобою, день ні. Господи, я твій. О, я вам скажу, це серйозне рішення. Я навіть не розраховую, що абсолютно всі на нього відгукнуться, але чогось Бог побудив моє серце помолитися саме з такими людьми. Людьми, які втомилися від роздвоєності. Людьми, які хочуть зробити вибір чіткий, категоричний, рішучий, радикальний. Ісус, я твій. Людьми, які хочуть горіти, яким недостатньо тління, яким недостатньо просто бути попелом. Людьми, які хочуть горіти для Ісуса. І хочуть віддатися йому на 100%. Якщо ви є такі, я хочу помолитися разом із вами. Хай це буде така сама точка, яка була у мене 20 років назад. Прийдіть зараз сюди допереду, я хочу помолитися із вами. Хто хоче йти за Богом так, щоб ти йшов, і Бог дивився з неба і казав: це мій іде. Це моя людина. Це мій служитель. Це вибраний мною. Це той, хто мене не зрадить. Що Бог, який був Богом Авраама, Ісака і Якова, він сказав про тебе так: це людина, я його Бог. Я той, хто для нього є найвищим авторитетом. І про мене він ніколи не скаже осмисл. Він буде йти за мною.
де він буде відданий мені. Він ніколи мене не зрадить. Він ніколи мене не підведе. Я хочу, щоб ви зараз мали цю молитву, друзі. Якщо у вас в серці є оця така спрага, у вас є в серці таке бажання, у вас є оцей такий внутрішній поклик, і ви не погоджуєтеся просто на посереднє життя. Вам хочеться більшого, вам хочеться більше вогню, вам хочеться більше благодаті, вам хочеться більше сили. Ви не згодні просто проживати, існувати на цій землі. Я хочу молитися разом із вами. Якщо ви згодні молитися цією молитвою, давайте ми просто схилимо зараз свої коліна перед Богом. І ми просто почнемо кликати до Нього. Ми просто почнемо взивати до Нього. Ми будемо говорити: Ісус, ось я перед Тобою, Ісус, ось я приходжу до Тебе. Просто починай зараз кликати до Нього з глибини свого єства. Просто починай зараз виливати перед Ним свою внутрішню спрагу. Починай зараз говорити Йому з глибини свого серця: Господи, ось я, прийми мене такого, який я є, і використай мене, як Ти хочеш. Ось мої руки, Господи, якщо Тобі треба щось зробити цими руками, візьми їх. Ось мої ноги, Господи, якщо Тобі треба, щоб я кудись пішов, візьми їх. Ось, Господи, мої уста, може Ти хочеш, щоб я говорив щось інакше, візьми мої уста. Боже, ми сьогодні кличемо до Тебе. Ми приходимо до Тебе в цьому, Господи, зверненні. Ми приходимо до Тебе в цьому смирінні. Ми приходимо до Тебе в цьому сокрушенні. Ось ми, Боже наш. Ось ми, Дух Святий. Прямо зараз я молюся, Бог мій і Цар мій, повій на нас. Повій на нас Духом Твоїм. Повій на нас благодаттю Твоєю. Може, є в житті нашому щось, що Тобі не подобається. Боже, ми просимо, хай воно буде спалено Твоїм вогнем. Може, є в житті нашому, Господи, щось, що Ти хотів би змінити. Господи, ось ми, поміняй, ми довіряємося Тобі. Нам не страшно, що Ти забереш щось із нашого життя, якщо це не славить Тебе. Ми віддаємося Тобі, Ісус. Ось, Господи, ми, ось наші дари і таланти. Все, що ми вміємо, може, це небагато, Господи, але візьми це, як Ти взяв ті хліби у маленького хлопчика, розламав і умножив. Бог мій, сьогодні я благословляю цих молодих людей. Хай це буде розламано і умножено. Хай це буде, Господь, умножено те, що вони приносять Тобі. І хай це нагодує тисячі. Хай це нагодує тисячі людей словом Твоїм, чудесами Твоїми, славою Твоєю. Дух Святий, ось ми. Знаєте, ми просто почнемо зараз співати цю пісню, яку ми співали на поклонінні. Побудь зараз Богом, ось так, де ти схилився перед Богом. А можливо, ти стоїш на своєму місці. Побудь зараз Богом. Проведи цей час із Ним. Приєднайся Духом Твоїм до того, що відбувається на небі. Ангели, вони ніколи не сумніваються, служити Богу чи не служити. В них немає вибору. Вони прийняли це рішення раз і назавжди. У нас, людей, є вибір тут на землі. І через це, коли ми говоримо: ось я, Господи. Біблія каже, навіть ангели, вони захоплюються. Це тайна для них. Що люди, які не бачать Бога явно, вони віддаються Йому. І також хочуть Йому служити і поклонятися. Аллилуйя.